такі завдання, типи завдань в розумників, як чи на якесь правило закріплення, чи, наприклад, ось при множенні будь-якого числа на нулю добутку отримуємо що. Я зробила собі таку вправу, у мене є дерево, намальоване дерево, вирізане з картону, і на його листочках ми понаклеювали ось такі речення. Ми думаємо, ми зрозуміли, ми відкрили для себе. Отже, це з математики. З української мови я зупинюся, там уже буде більш таке, вибір буде більше цих слів. І група виходить чи до дошки, чи з місця. Ви групу можете об'єднати любим способом. І коли ваша група буде відповідати на те чи інше запитання, вона має розпочинати речення словами. Ми думаємо, ми зрозуміли, ми відкрили для себе. Отже, наприклад, ми думаємо, що при множенні одиниці на будь-яке число в добутку отримуємо нуль. А ми вже там кажемо, це правильно чи неправильно. Можуть учні виправити, якщо це неправильно. Може вчитель, можна якісь дати таке наводяще питання, щоб діти зрозуміли, що це неправильно. Потім уже в кінці, коли вони виправилися, вони можуть сказати, отже, ми зрозуміли, що при множенні одиниці на будь-яке число в добутку ми отримуємо те саме число. І ось вам буде така вправа. По-перше, розвивається логічне мислення, розвивається мовлення. Діти потім, їм дуже легко писати як тексти міркування, так? Тому що вони вже знають, якими словами можна почати те чи інше речення. Ми думаємо, ми впевнені, по-перше, там, от вони мають довести свою думку. Оце дерево рішення, воно може поповнюватися постійно.